Програми в автозавантаженні. Це програмне забезпечення, яке запускається при вході в систему і може служити для самих різних цілей. Ну, наприклад, там може бути антивірус, месенджер, або якісь сервіси хмарного сховища, ну, наприклад, OneDrive або Google Drive. Будь-який програмний комплекс, який встановлюється на комп'ютер, має в собі функцію запускання автоматично під час завантаження. Для багатьох з них ви можете бачити значки в області повідомлень справа внизу. Однак, точно так же в автозавантаження можуть додаватись і корисні програми, які реально потрібні, щоб вони там були. Це, наприклад, програми, які входять в комплекс драйверів. Наприклад, NVIDIA. Або там, не знаю, Realtek. Це програма для запуску драйвера звуку. Тобто є програми, які корисні, але є й програми, які зовсім-зовсім мусор. Більш того, це все програмне забезпечення, яке запускається автоматично, може призвести до того, що комп'ютеру буде працювати трохи важко. І вам, можливо, варто видалити з автозавантаження деякі необов'язкові з них. Ну що ж, сідайте зручніше, ви на каналі IT-Паляниця. Погнали! Як бачимо внизу в правому кутку, якщо відкрити оцю стрілочку, ми можемо побачити всі програми, які запустились разом з комп'ютером. Тобто в мене тут все, що хочете. І якщо у вас комп'ютер не дуже новий, тобто він не дуже потужний, то ці всі програми, які запускаються, будуть у вас його сповільнювати. Тобто сповільнювати сам запуск системи. Іноді люди жаліються, що а от у мене там комп'ютер дуже довго запускається, йому треба хвилини 3-4, щоб він дійшов до робочого столу і потім вже можна на ньому робити. Це передусім обумовлено тим, що у вас запускається дуже багато програм разом з системою Windows. Один із самих простих способів переглянути програми в автозавантаженні будь-якої системи Windows, це скористатися відповідним пунктом у параметрах. Для цього йдемо в меню «Пуск» і натискаємо кнопочку «Параметри». Після того, як ми ввійшли в параметри, тут можемо натиснути на «Програми». В меню «Програми» натискаємо на «Завантаження» і тут будемо бачити список всіх програм, які завантажуються разом з нашим комп'ютером. І нічого страшного не станеться. Комп'ютер не згорить, інтернет не пропаде і нічого не видалиться. Якщо ви не знаєте, що можна тут відключити чи включити, а що ні. В загальних рисах ситуація наступна. Навіть відкривши всі елементи, ви не пошкодите систему. І навіть відключивши всі елементи, ви не пошкодите систему. Але може виявитися, що якісь програми з цих усіх, от, наприклад, якщо мені постійно треба, не знаю, OneDrive, тобто там у мене файли якісь, то я буду змушений його запускати вручну, щоб в мене все синхронізувалось. Якщо не буде синхронізації, то і не буде моїх файлів. Або, наприклад, якщо я постійно користуюсь Microsoft Teams, це аналог Zoom, то тоді я буду змушений запускати Microsoft Teams вручну. І так далі. Тобто ці всі програми, якщо ми виключимо, то треба буде їх запускати вручну. Але ви можете експериментувати на ваш розсуд. Можна деякі включити, деякі виключити. Тобто просто, якщо звідси вимкнути цю галочку, то тоді програма не буде запускатись разом з системою. Тут також внизу, під кожною програмою, ми можемо бачити, чи високий вплив має на запуск системи ця програма, чи не впливає, або навіть невідомий, як бачимо під Epic Game Launcher. Тобто, Windows сам показує, чи варто нам це вимкнути. Якщо високий вплив, як у Google Chrome, то варто такі програми вимикати, щоб не нагружати саму систему під час
завантаження. Якщо низький вплив або не впливає, то такі програми можна спокійно залишати. Наступне розташування, де можна вивчити програми в автозавантаженні Windows, це, звісно, диспетчер завдань. Клікаємо правою кнопкою на будь-якому порожньому місці в нашому рядку, де у нас знаходиться панель, на нашій панелі завдань, і вибираємо диспетчер завдань. Після того, як нам відкривається віконечко, тут у нас є програми, що запускаються автоматично. Натискаємо на програми, які запускаються автоматично, і тут у нас є весь список наших програм, які запускаються разом з Windows. Якщо ви хочете подивитись, вплив автозавантаження також тут є. Ви можете відсортувати по впливу автозавантаження, тобто високий вплив, середній, низький, невідомий, зовсім немає, а також їх відключити. Якщо ви не розумієте, чи варто цю програму відключати, наприклад, як у мене тут є якась програма, от, наприклад, оця програма CNMNSUT, щось там, я знаю, що це. Але якщо у вас таке попадеться, і ви не знаєте, що це за програма, і ви вагаєтесь її відключати, то можете натиснути праву кнопку мишки і відкрити розташування файлу. Цим самим відкриється папка, де міститься той .exe файл, який запускається разом з Windows. І тут ми можемо бачити, що тека називається Canon EJ Network Scan Utility. Тобто це програма, яка працює з Canon принтерами або сканерами. І якщо ми її виключимо, то нічого страшного не буде з комп'ютером. Ось так от. Звісно, ми можемо більш детально вглибитись в ці всі налаштування. Тобто, наприклад, часті питання люди задають, що з приводу, наприклад, попередніх версій операційної системи Windows, де знаходиться папка автозавантаження системи Windows. Бо сама система Windows має ще й папку, де зберігаються ярлики запуску програм, які запускаються разом з ними. Тобто, якщо ми натиснемо клавішу WinR, у нас відкриється меню «Виконати» внизу, і тут треба прописати отаку команду. Shell, дві крапки, Startup. Тоді ми, натиснувши кнопку «Ок», відкриємо собі теку з програмами, які є в автозавантаженні. Сюди ми можемо перемістити ярлики будь-яких програм, і вони будуть запускатися автоматично разом з Windows. Тобто ми можемо додати до автозапуску які-небудь програми, якщо вони потрібні нам, щоб відкривались одразу при завантаженні системи. Ось так, друзі, отаке от коротеньке відео, як це все робиться. Якщо ви хочете більш детально, щоб я вам пояснив, як це все робиться в реєстрі і так далі, просто я не рекомендую нікому лізти в реєстр. Чому, якщо це також вас цікавить, і що це таке, то я можу викласти для вас відео, зняти його, детально описати все про реєстр Windows, як з ним працюється, що там можна чіпати, а що ні. Для цього пишіть в коментарі. З вами був канал IT-Паляниця. Все буде Україна. До побачення.